Паски і яйця, крупи, ковбаса, масло і консерви, майонез і солодощі. Кожній підопічній родині благодійники підготували великодній кошик. Кажуть, продукти у наборі такі, аби і дорослі, і діти зустріли одне з найбільших християнських свят смачно. Ми дивилися, що найнеобхідніше є до великоднього столу і що потрібно сім'ям, в першу чергу, які мають дітей. Тобто нашою метою є, аби це світле християнське свято кожна родина мала змогу гідно зустріти та відсвяткувати. Із молитвою і вдячністю благодійникам освятили великодні дарунки. Тутешні клієнти розповідають, якщо потрібна допомога, завжди йдуть до Карітасу. Карітас постійно допомагає, постійно устраюють акції, постійно якісь запрошують кудись нас прийняти в чомусь участь, і ми спілкуємося. Для батьків збори збираються дуже інтересно, всякі заходи, от на Пасху, Різдво, Миколая. Дітям цікаво, теж розвиваються і дуже цікаво. А от Ірина Валігун знайшла у фонді власних підопічних. Викладачка фізкультури з університетським дипломом 2 роки тому втекла з-під обстрілів із Первомайська Луганської області, аби у Хмельницькому тренувати юних футболістів і перемагати разом із ними. Між фондами Карітаса у нас буде відбуватися в Києві соревнування. Ми готуємося в червні місяці, ми поїдемо на соревнування, тому ми кожен четвер, кожну тренування дуже усилено підготовуємося до цього конкурсу, щоб в цьому році виграти, як і в тому році. Радісні посмішки і найкращі побажання, а ще фото на пам'ять. Маленьке свято напередодні великого. У фонді кажуть, милосердя насправді притаманне кожній людині. Тож, хто б не завітав у Карітас, тут зустрічають з теплом. В кожній людині є закладено бажання бути милосердною, бути співчутливою на потребу іншої людини. Тому цей день, справді, ми дякуємо всім, хто допоміг нам зробити це невеличке свято, але воно йде від щирого серця. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.